Олександр, Київська область. Шановна Юлія Володимирівна, яка ймовірність, на вашу думку, адміністративного розколу України за результатами діяльності теперішньої влади? Мається на увазі, чи розколять територію України, чи розділять Україну на шматки ті дії, які сьогодні чинить Янукович? Я думаю, що ми всі пам'ятаємо передвиборчу кампанію. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо обіцянки Януковича не піднімати ті питання, які розколюють країну. Я думаю, що він ці обіцянки давав, розуміючи, що розкол України недопустимий. Але, на жаль, всі його дії спрямовані якраз на те, щоб Україна не була єдиною. І тепер наша з вами мудрість нашого народу полягає в тому, щоб протидіяти цій владі, але не доводити категорично ситуацію до того стану, коли конфлікт між різними частинами України буде просто непримиримим. І саме тому сьогодні ми зобов'язані пояснити на сході України тим людям, які думають, що такі рішення, як угода про Чорноморський флот, такі рішення, як здача нашого енергоатому, такі рішення, як здача нашої газотранспортної системи, що вони недопустимі для всіх громадян України, вони недопустимі для всієї України. І не можна, щоб сам народ України розділявся навколо того, що є сутністю наших інтересів. Я не згадаю жодної країни в світі, де народ міг би розділитися навколо питання, віддавати частину території держави чи не віддавати. Це тільки Україна унікальна такими спорами в своєму суспільстві. А саме тому, що політики таким чином будують дискусію, що люди втрачають логіку подій, що вони не розуміють, де Україна програла, а де Україна виграла. І тому я буду все робити для того, щоб логіка наших дій не привела до адміністративного розколу України. Я категорично не поділяю заяви деяких політиків і навіть частини громадян, що давайте вже відріжемо частину України, і хай Янукович там панує, сам своє створює порядки і правила, а інша країна буде жити нормальним і чесним життям. Я не поділяю таких думок. Нам потрібно зробити все з вами, якщо ми народ України, якщо ми поважаємо себе, щоб ті питання, які Україні вигідні, сприймалися всім народам як вигідні, а ті питання, які нас нищать, щоб вони однаково викликали опір у всього суспільства. Але для цього нам доведеться пройти великий шлях суспільної дискусії і в тому числі розбудови чесних засобів масової інформації.